депутати, виникла необхідність внести зміни до програми розвитку та підтримки комунального закладу «Ставищенська лікарня», а саме збільшити загальний обсяг фінансування по програмі на 7 012 645 000 гривень. Це необхідність виникла у зв'язку з тим, що потрібно провести капітальний ремонт даху та покрівлі хірургічного корпусу. Дана будівля в цьому році виповнюється 100 років, і дах вже має протікання, прийшов непригодність, тобто необхідно його ремонтувати. Тому прошу дане рішення підтримати. Буде запитання? Це капітальне має запитання? Так, капітальне. І ще маєте підтримку, яка відбувається? Згідно з проєктно-кошторисною документацією, там є необхідний перелік робіт. Мається на увазі збереження фасаду? Так, все це має бути збережено, але є ще вимога – це оброблення протипожежною сумішу. Тобто і всі ці вимоги, коли виготовлявся проєктно-кошторисний документація, це все було враховано. Документація з'явилася не зараз. Так. Я маю на увазі кінцеве покриття, яке заплановане. Це немає, що це шифр, що це має бути черепиця, що це має метровка стіл. Там щось є таке передбачено? Я думаю, Тетяна Валеріївна не бачила саме проєкт. Ну дивіться, спеціалісти це все розробляли, дивилися і... Саме воно, що не шифр, що не зробити. Та ні. Ні, звичайно, там таке передбачення, що шифр не може бути. І необхідно зберегти в тому вигляді, якому воно є. Я можу сказати таке, що цей проєкт кошторисної роботи були виконані вже давно, але в зв'язку з військовим часом нам дозволили не переглядати їм кошториси, їм, бо я думаю, міг би бути збільшений. Але я надіюся, що там вистачить коштів і знайдеться підприємство, яке виконає ці роботи. І додатково добавлю, якби проінформую депутатів, щоб ви розуміли, чому ми виносимо це питання, ще ми будемо голосувати за дане по даному питанню, але нам дає держава дотацію, через те ми вирішили направити на лікарню. Зрозуміло, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Шановні депутати, хотіла ще проінформувати про те, що минулої сесії було виділено кошти на закупівлю електрокоагулятора, це хірургічний ніж, і вчора вже було проведено дві операції. Наш лікар-уролог сьогодні зранку до мене заходив, дякував. Тобто, каже, було дві крапельки крові, все пройшло успішно. Дякую. Дякую, Тетяна Валерія.